З початку цього року на одному зі смілянських кладовищ не щодня почали зникати металеві огорожі та хрести. Протягом тривалого часу до Смілянського міськвідділу почали надходити заяви від громадян та мешканців міста Сміли щодо руйнування могилок їх рідних та близьких. Спочатку правоохоронці перевіряли осіб без постійного місця проживання та тих, які зловживають алкогольними напоями. Результатів це не принесло. Згодом під час чергового відпрацювання кладовища міліціонери помітили підозрілого чоловіка. Із цвинтаря він йшов із великими мішками, в яких при огляді правоохоронці виявили залізні прутики, частинки хрестів та залізні таблички з іменами померлих. Та робота в цьому напрямку не скінчилася. За кілька днів на гарячому затримали ще двох вандалів. Зразу побачили поломаний хрест. Тоді захотіли його витягнути. І що ви думали далі з ним робити? Здати металом. А на виручені гроші, що зібрали зробити? Він хотів похмелитися, я думав взяти собі цигарок. Наразі усі затримані перебувають в ізоляторі Смілянського міськвідділу міліції. Проти них порушено кримінальну справу за статтею 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Покарання передбачає позбавлення волі терміном на 3 роки.